Заява від громадського формування в Харківській області «Громадська самооборона». Звертаємося до президента, Верховної Ради та прем'єр-міністра України. Члени формування брали участь у Революції Гідності. Одним із перших пішли захищати зі зброєю в руках територіальну цілісність України та продовжують це робити. Це воїни і волонтери, відзначені державними та народними нагородами. Це також герої України, які загинули в цій війні і назавжди залишаться в наших рядах. 3 березня 2018 року вся країна побачила злочин дій силових структур до мирного протесту, які нагадали нам події 2013-2014 років. Під час штурму наметового містечка під Верховною Радою України представники Національної гвардії та Національної поліції вдалися, на нашу думку, до протиправних дій. Атака відбулася з порушенням законодавства України та базових прав людини. Правоохоронці били і принижували честь і гідність людей. Двох мітингарів у тяжкому стані було доправлено до лікарні. Постраждали троє журналістів. Та людин, значна частина з котрих є добровольцями війни за незалежність. Звертаємось до вас, народні депутати Верховної Ради, прем'єр-міністр та президент України, та вимагаємо, по-перше, відставки з поста міністра МВС України Авакова Арсена Борисовича та керівника Національної гвардії України Алєрова Юрія Володимировича. По-друге, відкриття кримінальних проваджень за статтею 365 Кримінального кодексу України щодо дій правоохоронців, які, на нашу думку, перевищили свої службові повноваження. По-третє, розформирування підрозділів Національної гвардії та МВС, що вчинили знущання над громадянами України. Ми рішуче засуджуємо дії правоохоронних органів, котрі, на нашу думку, можуть привести до масових заворушень або до народного повстання. А в умовах війни навіть до більш тяжких наслідків. Відповідальними за такі наслідки буде теперішнє українська влада. Слава Україні! Героям слава!